Визначено топ 25 найбільш ненадійних автомобілів. 25. Opel Ополябовокс Холмока KX від 2016 до 2019 року. Рейтинг надійності 87,3%. 24. Nissan Qashqai Diesel від 2014 до 2020 року. Рейтинг надійності 86,6%. 23 Opel ополябовокс Holastra від 2015 року аж до тепер. Рейтинг надійності 86,6%. 22. Jaguar I-Pace від 2018 року. Аж до тепер. Рейтинг надійності 86,3%. 21. Audi 6 від 2018 року аж до тепер. Рейтинг надійності 85,3%. 20. Peugeot 3008 Diesel від 2017 року аж до тепер. Рейтинг надійності 85,2%, 19. Mercedes a class від 2018 року аж до тепер. Рейтинг надійності 84,8%, 18. Fiat Abarth 124 Spider від 2016 до 2019 року. Рейтинг надійності 84,5%. 17. Nissan джук бензин від 2010 до 2019 року. Рейтинг надійності 83,8 16. Range Ровер Спорт Дісел від 2013 року аж до тепер. Рейтинг надійності 83,5%. 15. Ромео Джіулія» від 2016 року аж до тепер. Рейтинг надійності 83,1%. 14. Range Rover Evoque від 2019 року аж до тепер. Рейтинг надійності 82,6%. 13. a 6 від 2011 до 2018 року. Рейтинг надійності 82,1% 12. Land Rover Discovery Sport від 2014 року аж до тепер. Рейтинг надійності 82,1% 11. Peugeot 2008 від 2013 до 2019 року. Рейтинг надійності 81,8 10. Range Rover від 2013 року аж до тепер. Рейтинг надійності 81,5% 9. E-Pace від 2017 року аж до тепер. Рейтинг надійності 80,6%. 8. Volkswagen Поло бензин від 2018 року аж до тепер. Рейтинг надійності 80,6%. 7. Range Rover Evoque від 2011 до 2017 року. Рейтинг надійності 77,1%. 6. Audi q 5 Diesel від 2008 до 2017 року. Рейтинг надійності 76,7%. 5. Ford Fiesta бензин від 2017 року аж до тепер. Рейтинг надійності 74,6 4. Volkswagen Toran від 2015 року аж до тепер. Рейтинг надійності 74,1% 3. Porsche 718 Cayman від 2016 року аж до тепер. Рейтинг надійності 73,5%. 2. Land Rover Discovery Diesel від 2017 року аж до тепер. Рейтинг надійності 72,1%. 1. Nissan X-Trail від 2014 до 2021 року. Рейтинг надійності 59,7%